Пережила російські обстріли, окупацію рідного міста та дивом евакуювалася до Запоріжжя. Переселенка з міста Пологи Дар'я Денисенко ділиться. На своєму досвіді знає, як складно ВПО починати все з нуля. Адже вона півтора року була без роботи. І лише торік у листопаді вдалося працевлаштуватись на місцеве підприємство пекарем. Я приїхала з початку війни 12 марта 2022 році з міста Пологи. Воно зараз під окупацією. Ховалися в школі, там у нас бомбосховище в школі є, сиділи там. Обстрілювали нас оцими кабами. Тоді вирішили виїхати сюди. У Запоріжжі жінку разом з родиною безоплатно перехрестили місцеві жителі. А ось знайти роботу, ділиться Дар'я, було складніше. Центр зайнятості, вони одразу ж починають роботу мені, підшуковувати роботу. А мені немає де діти дитину, їх це не цікавить взагалі. Це не їхні, як вони кажуть, це не їхні проблеми. Що немає де діти дитину. Я кажу, у мене бабусі всі залишились в окупації, мені нема з ким оставити дитину. Плечами двигають і все. Врешті-решт, жінці вдалося працевлаштуватися на підприємство, яке виготовляє хлібці та печиво. Дар'я каже, опанувала роботу за кілька тижнів. Втім, головне, що дозволили, аби її дитина була поруч. Приходжу, роблю заготовки, важу муку, зерна важу. Тоді намазуємо, ставимо піч, випікаємо, фасуємо, клеїмо наліпки і все. Мені саме головне, що дитина біля мене, і я знаю, що з нею вона поряд. Дома її залишити не можу, тому що в Запоріжжі теж можуть бути обстріли. Директор підприємства Вадим Орлов каже, нині на його виробництві працює дві переселенки. Вони працевлаштовані за грантовою програмою від Запорізького центру зайнятості. Центр зайнятості дає допомогу, якщо оформляти ВПО чоловіка, то на 3 місяці дається як кредит, платить государство, налоги за этого ВПО чоловіка. Я оформляю 2 людей, і на протяжении 2 лет я в виде налогообложения закриваю ці гроші, які я отримав. Вадим каже, розуміє, як починати все з нуля. Адже його підприємству лише 1,5 року. На його старт чоловік отримав грант у розмірі 250 тисяч гривень. Це наш производственний цех, стелажі, які, в общем-то, ми приобрели на грантові гроші. Тут замішується продукція, розкладаються форми. Печ українського производства, її також ми приобрели на грантові гроші. Ціна її 70 тисяч. У планах Вадима масштабувати виробництво та надалі надавати робочі місця вимушеним переселенцям. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.